невеличке таке промо отримали наші ранкові гості, тому що саме їхнім виступом щойно ми змогли насолоджуватись, а зараз будемо насолоджуватися і приємною бесідою. Також є невеличкий сюрприз, але про все згодом, тому що якщо одразу вам усе розповіш, ну не цікаво ж просто буде. Отже, хочемо вам відрекомендувати в нашій ранковій студії сьогодні Мирослава Швах-Пекар, співачка, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів фестивалів, а також Сергій Барвік-Карпатський, секретар правління творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України, заслужений артист України та президент міжнародного конкурсу мистецтв «Закарпатський Едельвейс». Ще безліч регалій є в нашого гостя, але всі їх зачитати просто немає змоги. Впевнена, ви всі їх обов'язково знайдете, якщо захочете, а можливо навіть і знаєте. Ну і це людина, яка створила саме Європроект «Срібна земля», «Синьока», «Волинь» та «Буковина» – це рідна ненька Україна. І це є темою нашої основною темою нашої сьогоднішньої розмови. І от з цього приводу хочеться запитати вас, пане Сергій, що це за проект, хто в ньому бере участь, наскільки він масштабний? І взагалі, як він з'явився? Так. Ну, по-перше, доброго ранку. Доброго ранку. Да. От. Значить, це думка виникла у нас в творчої спілки Асоціації діячів естрадного мистецтва України, от, котра об'єднує понад 3,5 тисячі членів. Це так маленька ремарочка. От. Спочатку йшла мова просто про концерт мій, сольний і так далі. Потім ми зустрілися з давньою моєю колегою Мирославою Швах-Пекар, котра працювала певний час за кордоном в Англії. От. Я обговорив з нею цей думки наші, і вона підтримала цей проект. Потім я перезвонив у Луцьк своїм колегам, нашим Сашку Голощуку, заслуженому артисту естрадного мистецтва, народному артисту Чепелюку Василю, і деяким ще там адміністративним організаціям, і вирішили зробити такий проект. Тобто, чому він так називається? Бо туди входять артисти Закарпаття, Волині і Буковини. Повинен був участвувати, ви там прочитали, дует писанка, ну, на жаль, вони не змогли приїхати, вони були в Італії в цей час. А звідки вони саме цей дует? Чернівці, Чернівецька філармонія. Тобто все це Буковина, Волинь, Закарпаття. Так, все було задумано, придумано так. Для чого цей проєкт, яка його мета? Ну, головне, скажімо так, мета така, об'єднання наших регіонів, тобто, щоб Україна була єдина, цільна і спроможна показувати наші мистецтво не тільки естрадне, але й класичне мистецтво, тобто пропаганда нашого мистецтва в спільноті Європи. А в якому році створили цей проект, пане Сергій? Цей проект ми створили в цьому році. Ага. Да. Буквально на конкурс. Да, да. Оце ми робили його десь, ну, приблизно місяць-півтора. От. І ще раз кажу, що ви читаєте, там є дует, котрий був просто зроблений швидко, професійно, ну, якби не такі професіонали, як Мирослава Швах-Пекар і Олександр Голощук, від собі зробити, не зустрічаючись. Вона про це, я думаю, розкаже трошки вам. От. І цей дует мав великий успіх. Під час того концерту і так далі. Мирослава, трошки. Пані Мирослава, розкажіть про свою роботу в Англії, про участь в проєкті і взагалом, чому вас це зацікавило? Доброго ранку, Закарпаття. Мені дуже приємно, що я маю честь сьогодні вітатися з вами. І хочу розказати трішки про себе. Ну, по-перше, я колишня солістка нашої Закарпатської обласної філармонії. Я мала можливість працювати з різними колективами, з всіма нашими оркестрами закарпатськими, співпрацювати з майже з усіма артистами відомими на Закарпатті. В Великобританії я відносно недавно, буквально, ну, минулий рік я пропрацювала там. Це проєкт англійський, це англійська оперна компанія, яка називається Ellen Kent Opera and Ballet International. Склад в цій компанії інтернаціональний, я там виконую роль солістки, співачки. В цьому сезоні, який буде в 2018 році, я виконую, наприклад, кому цікаво, дві оперні сольні партії в опері «Мадам Баттерфляй» Джакомо Пучіні, я буду «Леді Кейт», а в опері «Ріголетто» я буду «Графиня Чепрано», це опера композитора Джузеппе Верді.
І взагалі хочу сказати, що це величезний, колосальний досвід, тому що це не тільки Великобританія. Тур охоплює всі міста, найбільші міста і Шотландії, і Ірландії, і Уельсу, всього Англійського королівства. І я мала можливість співати майже всіх самих визначних концертних холах і театрах. В Альберт-холі також були? В Альберт-холі ще поки що ні, але я думаю, на перспективу все буде. Це такі міста, як і Оксфорд, Манчестер, Кардіф, потім Фолькстоун, Брайтон, Лейчестер і інші. Даблін, Едінбург. Це колосальний досвід, що я можу сказати. Насправді ви так натхненно про це розповідаєте і дійсно одразу відчуваєш, яке важливе взагалі значення для вас має участь в такому проєкті і що вам воно дало як людині, яка бажає ще більше розкрити свій талант? Це, по-перше, дало мені дуже багато різних знайомств з моїми колегами по сцені, з різними артистами. В нашій компанії, в нашому проєкті беруть участь співаки, музиканти з різних країн світу, наприклад, таких як Франція, Іспанія, Молдова, Румунія, Україна, також Великобританія. Це і обмін досвідом, і знайомства, і налагоджування контактів, а також мій ріст як сольної виконавиці, як оперної співачки, перш за все. А яку кількість зорі нараховує ця трупа, цей колектив? В нас є свій оркестр, в нас є свій хор, свій склад солістів, а також технічні працівники сцени і міманс, як правило, це англійський весь міманс. І в деяких містах з нами є балет, і кому цікаво, можу розказати, що в наших постановках приймають участь навіть тварини. Наприклад, минулого сезону в Аїді відомого композитора Джузеппе Верді приймав участь звичайний кінь, який був на сцені, орел, богемі Джакому. Наскільки хочуть все ось реалістично створити. Це шоу. Опера на даний момент це вже є шоу. Тим не менше, опера ніколи не була масовим видом мистецтва, скажімо так. Це для окремої категорії людей, які її розуміють і хочуть чути і бачити. Але не дивлячись на це, опера намагається йти в ногу з часом. В Європі зараз така тенденція, особливо в Німеччині, Австрії, Швейцарії, коли постановки абсолютно сучасні. Наприклад, дія відбувається там в 18 столітті, а в сучасній постановці всі в сучасних костюмах з пейджиками і так далі. Там і голограми, якісь і плазми і так далі. Ще і сучасна техніка. Що привезли з закордонного досвіду сюди, до нас, на Україну? З закордонного досвіду на Україну я принесла, по-перше, щирість, щастя, можна сказати. Навіть не знаю, що відповісти. Я вибачаюсь, так. Враження привезла гарні на все життя. Скажіть про наш проєкт. Що вам там було цікаво? Сергій Григорович, після того, як я повернулася з Великобританії, зателефонував мені через Фейсбук. Слава Богу, ми живемо в еру, коли доступне спілкування. І зателефонував, запитався, як справи, запропонував прийняти участь у цьому проєкті. Він мені описав, що це має бути. І, звичайно, що я погодилася, поки я в Україні, чому ні. Ми так в телефонному режимі з моїм колегою по сцені, з заслуженим артистом естрадного мистецтва України Олександром Голощуком для себе визначили, що ми хочемо виконувати разом, які в нас мають бути формати, хто міняє які фрази в творах. В телефонному режимі це все вирішувалося. Фактично репетицій в нас не було. Будемо говорити так, як і воно є. Єдині дві репетиції відбулися безпосередньо перед концертом, за день до концерту і в день самого концерту. Але я вважаю, що професіонали так і мають працювати. І в Україні, і в Європі, і в цілому світі взагалі вже зараз така тенденція, що
ти, ну, маєш буквально там 2-3 репетиції, і ти вже маєш вийти. От ти професіонал, працюй. Чи це тобто ти маєш чи таким якимось... способом і показати свій рівень, так? Що тобі потрібно дуже мало часу на підготовку, тобто так, ти як солдат, так. Ти завжди мусиш бути готовий. Але репетиції також важливі. Це, ну, це можна говорити про це, ну, сперечатися навіть про це. Я хочу запитати саме про цей проект, де, чи він буде десь продовжуватися, повторюватися, чи будуть якісь міста, де будуть, ну, представлено, ну, знову цей проект. Дуже було приємно, що нас з Мирославою знову запросили повторити цей варіант, ну, я думаю, ми його трошки розширимо. Тобто в Луцькій ще буде навесні, коли вона вернеться з Англії. Ми вже почекаємо Мирославу. Це ради такого можна почекати. Це прима, так? Ну, безумовно. Зараз ви послухаєте і дует теж, слава Богу. На мою думку, ну, прекрасно. От. І далі, як ми так попередньо розмовляємо, поки вона буде там, я буду цим займатися організаційними всякими питаннями. Ми думаємо так. Я так собі думаю, ну, думаю, нам удасться. Львів, Рівне, Хмельницький, тобто Полісся, Поділля. І ви будете і в назві туди теж додавати, да, так? Так, да, да, да. Можливо, щось буде змінюватися, але продовження думка та, що об'єднання України, тобто якось схід-захід разом. Так. Вот. Так що так мета вашого Європроекту просто. Вибачайте, і буде додаватися артисти. І безумовно, в кінці ми приїдемо і в Ужгород за всіма учасниками тих проєктів і зробимо великий концерт в нашому театрі. А чому Європроект воно називається? Не проект, не просто, чому а Європроект? Ну, ми мислимо так, що ми живемо в Карпатському єврорегіоні. От, угу. Від того входить туди 5 країн. Угу. От далі, скажімо, Волинська область, Чернівецька область – це прикордонні області. Тобто ми всі пов'язані з Європою. От таким чином. Да, таким чином. І Закарпаття всі ми, так. Да. То всі ж прикордонні області. А взагалі в цілому, от ми говорили, що опера зараз, ну, на хорошому рівні розвитку знаходиться, розвивається. І це. А яка ситуація у естради, української естради? Саме вас хочу запитати, пане Сергію. Да, ну, я хочу сказати, що і естрадне мистецтво теж іде вперед. Тобто ми не беремо тих, що вчора співали і так далі. Є багато талановитої молоді співаків. Ви знаєте, що ми проводимо Закарпатський Дельвес, дуже багато приїжджають учасників. Mm-hmm. От, спілкувалися. Да, ви ж пам'ятаєте, ми спілкувалися. І багато цих учасників стало солістами філармонії в Білорусі, в Росії, там, за кордоном. Тобто є продовження українців, я маю це з України, хто переїхав туди працює. Тобто розвивається непогано. І інструментальне мистецтво, і вокальне. От Мирослава, коли молоденька була зовсім, то вона починала з естради. Також з цього конкурсу? Да. Цього ще тоді не існувало. Да. Я не про це, я кажу про Дельвес. Я її давно знаю, на років, на 14, як вона, весь її хід. Я недавно знайшов, знаєте, звіт Закарпатської області, 2004 рік. От там є... Менше років, чим сьогодні, не буде на руки, да, Мирослава. Я така, я так. я така, каже, така, говорю, от така ти там, от так що. І там всі це наші дівчатка, тут, да, в Палаці України, звіт, да, і там є там декілька наших співачок, які вже виросли, і всі в основному всі працюють. Тобто, ну, такі досягнення, як досягла Мирослава Швах-Пекар, я думаю, із них ніхто не досяг. Ну, на жаль. Як то кажуть, можна багато говорити про творчість людини, але краще все-таки одного разу, а краще й не одного почути. Отож, ми просимо пані Мирославу і пана Сергія, щоб вони продемонстрували наш ранковий, верніше, їхній ранковий сюрприз. Ми з задоволенням, я так думаю, Мирославна. Голос вокаліста, як правило, зранку спить, але ми зімпровізуємо зараз з Сергієм Григоровичем. Для всіх наших закарпатців прозвучить наша рідна Закарпаття. Ой, я знаю, що гріх маю. З вашого дозволу, можна, щоб ви справа стали? Будь ласка, прошу. От праву ручку. Шум давали цілу вам.
Сонечко румяное, ей ріди ріди дай ріди ріди дала, ей ріди ріди дай ріди ріди дай. Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, як би мені присудили всі хлопців любити. Ей, ріди, ріди, дай, ріди, ріди, дана, ей, ріди, ріди, дай, ріди, ріди, дай. Полюбила я Миколу, Йосипа, Івана, Гришку, Мишку, ще й Андрія, Федора і Степана. Ей, ріди, ріди, дай, ріди, ріди, дана, ей, ріди, ріди, дай, ріди, ріди, дай. Голову крутити. Ей, ріди, ріди, дай, ріди, ріди, дана. Ей, ріди, ріди, дай, ріди, ріди, дай. Ей, ріди, ріди, дай, ріди, ріди, дана. Ей, ріди, ріди, дай. Ріди, ріди, дай. Ей. Браво! Браво. Це було дуже круто. Насправді дуже круто. Це неймовірний ранковий подарунок. Коли пані Мирослава заспівала, у мене було до неї одразу два питання. Перше, як вона могла сказати, що її голос спить? Мені здається, він ніколи не спить. А по-друге, як така тендітна, така ніжна жінка? Де вона ховає той голосище? Ви мусите з собою якусь валізу велику носити, тому що інакше вам просто ніхто не повірить. Ми дякуємо нашим ранковим гостям за таку чудову пісню. Я до сих пір в захваті, тому передаю слово Антону, бо нічого не можу сказати. Я розділяю твої емоції повністю, абсолютно. Насправді дуже було приємно з вами поспілкуватися про цей проект, про те, що хочу від себе хочу вам подякувати, що ви розвиваєте, що ви представляєте Україну на міжнародному рівні, достойно представляєте і робите потенціал нашої країни розвиваєте на міжнародній арені і повагу до неї. А вам за те, що ви постійно в ентузіазмі якомусь, ви постійно щось нове створюєте, той конкурс, той проект. І завдяки вам відкриваються нові люди, нові таланти, і завдяки цьому розвивається культура. Ви піднімаєте культурний рівень нашої країни. Тому дякуємо насправді, вам. Насправді на цій дійсно радісній ноті ми завершуємо наше ранкове спілкування з нашими гостями. Хочу вам нагадати, що у нас в студії була Мирослава Швах-Пекар, співачка, лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, а також Сергій Барвік-Карпатський, секретар правління творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України, заслужений артист України, президент міжнародного конкурсу мистецтв «Закарпатський Едельвейс». І спілкувалися ми сьогодні про Європроект «Срібна земля», «Синьока», «Волинь» та «Буковина» – це рідна нень Україна. І до цієї назви ще додасться з легкої руки ініціативного пана Сергія, чого йому бажаємо. Ви, звичайно ж, не перемикайтесь, далі буде так само весело і неочікувано.